Вітаю вас. Ви на каналі Viper 150. У нас нове відео. Зараз ми заправили вайперки до повного бака і вирушаємо в невеличку подорож. Погода у нас дійсно прохолодна, хоча зараз середина літа, липень місяць. Я їду в костюмі і в теплих перчатках. А направляємося ми у місто Тульчин. Будемо знімати з обліку Viper 150 і ставити його на облік. Я продав я 150-ку ще у тому місяці. І ось нам випала нагода поставити на облік мотоцикл Viper 150 на нового хазяїна. Рішили ми поїхати через Бетонку, село Богданівку, Клебань, ну і в Тульчин. Можна було поїхати, звичайно, в Гайсин. До Гайсина набагато ближче, ніж до Тульчина, але в нас є невеличкий круг, через який ми хочемо поїхати. Тому їдемо ми у МРЕО, в Тульчин, і будемо знімати Viper 150 з учота і ставити його на облік. Ну все, нарешті ми зняли Viper 150 з обліку і поставили його на облік. Отримали нові номера. Тепер ми вирушаємо невеличку подорож. А направляємося ми в село Печеру Тульчинського району. Головне, щоб нас по дорозі дощ не застав, а то все може бути. Погода в нас зараз дуже нестабільна і літо взагалі дуже нестабільне. Постійно холодно, жара буває, але дуже рідко. Зараз липень місяць. Ще раз повторяюся, липень місяць, а ми їдемо в костюмах і в теплих перчатках, бо трохи прохолоднувато, скажу вам так. Дорогу тут, в принципі, більш-менш нормально зробили. Не знаю, чи надовго її хватить, а там буде видно. Їхати можна нормально. По цінах, що нам обійшлося зняти 150-ку з учота? 450 гривень заплатив друг за саме зняття з обліку і постановку на облік, і 200 гривень ще також обійшовся експерт. В общій сложності 650 гривень. Ще плюс вдома треба буде зробити страховку на вайпера. Це ще дополнительні розходи. В принципі, не дуже так і дешево, я вам скажу, знімати з учота і ставити на учот навіть ту саму 150-ку. Мені 200-ку обійшлося дешевше поставити на облік, тому що я не платив за експерта. Реально холодно, зараз ми їдемо. Хотілося б ще якоїсь одежі піддіти, але так уже і будемо їхати. Ну і направляємося ми в село Печеру. Ну а після трека я вам розкажу, куди ми поїдемо далі після Печери. Получиться хороший круг у нас. Поїдемо під музику, щоб не було скучно.
Дивіться, яка тут шикарна дорога. В принципі, нормально, що зробили тут дорогу. Ну а після Печери ми поїдемо в сторону Німірова, а з Німірова ми поїдемо в сторону Гайсіна, і з Гайсіна поїдемо додому. Получиться дуже хороший круг, непогано, в принципі, буде. Десь кілометрів 200-250 в цьому районі. Трошки холодновато, але так вже нам діватися нема куди, тому що, щоб зняти 150-ку з учета, нам прийшлося чекати неділю. Ми записувалися в черзі в електронній, і коли прийшла черга, випала, як завжди, погана погода. Погода в нас дуже перемінлива цього літа, нестабільна. Нічого не поробиш, мусимо їхати. Уже просто потрібно зняти було Viper 150 з учету і поставити його на учет на новий хазяїн, на нового хазяїна. О, погода в нас вже трошки спортилася, пішов невеличкий дощ, ну то нічого страшного, вже так і ми будемо до кінця їхати. Я думаю, він нам не помішає. Головне, щоб сильніший не пустився. При такому ще можна їхати. О, піймав яму. Головне не вилетіти з цієї ями, із мотоцикла. Так, ну ось ми вже під'їжджаємо до місця прибуття. Кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Обов'язково коментуємо відео, підписуємося на канал. Ну і з вами був Viper 150. Всім пока, до нових відео.